як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб вони широкополі, і Дніпро, і круче. Було видно, було чути, як гриве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Молюся, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути, не злим тихим словом.